Цей кубок я здобула на змаганнях Кубок Києва. Виходячи в ринг, я забуваю про всі переживання і концентруюся на супернику. І на те, як виграти бій, як правильно побудувати тактику і виграти суперника свого. В цьому мені дуже допомагає мій тренер в перерві між раундами. Тренер мені говорить, що було неправильно, що краще не робити, і які краще от комбінації робити, щоб виграти в того чи іншого суперника. У всеукраїнському турнірі Кубок Києва брало участь 150 спортсменів з 15 областей, каже тренер Руслан Фірман. За його словами, Каріна підтвердила звання майстра спорту з боксу, яке здобула 2 роки тому. Каріна, я вам скажу, дуже добре виступила на цих змаганнях, показала дуже хороший результат. В першому поєдинку в неї була дівчинка з Запоріжжя, майстра спорту теж, призерка чемпіонатів України. Тобто досвідчена дівчинка, вона її, так будемо говорити, красиво і технічно переграла. Провела всі три раунди, але в всіх три раундах була беззаперечна перевага, показала дуже красивий і хороший бокс. А в другому поєдинку в неї в фінальному дівчинка була з міста Києва. Турнір, ви розумієте, проводиться теж в Києві. Дівчинка десь планувала, що більше там теж перемогти і отримати майстра спорту. Але Каріна не оставила їй ніяких шансів і достроково закінчила поєдинок. Тобто перемогла і за результатами цих змагань, во-первых, показала дуже, я кажу, дуже такий хороший, красивий бокс. Каріна розповідає, спортом займається з дитинства. З 2-го класу дівчина відвідувала тренування з вільної боротьби, а 5 років тому взялася за бокс. Перейшла на бокс. Прийшла в наш зал до нашого тренера, він мене зразу взяв, почав тренувати і помаленьку з ним почало все получатися. Каріна Вовк двічі перемагала в чемпіонатах України, а також здобувала призові місця на міжнародних змаганнях. Каже, перемоги додають її впевненості. Для мене кожне змагання важливе – це їхати здобувати досвід з кожною суперницею. Ніколи не треба надіятися, що вона там якась може бути слабша. Завжди треба настроюватись на кожного суперника. Каріна розповідає, тренується щодня по 2-3 години. Мріє перемогти на чемпіонаті світу. Людмила Підхалець, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.